Велика мрія, яка стає реальністю. Ще навесні минулого року батько та син Закутні вирушили у всеукраїнську подорож, яку продовжили навколосвітньою. Мета поїздки – благодійна. Створити на Закарпатті єдиний в Україні реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Перше місто, яке відвідали подорожуючі, був Чоп. Ми зустрілися з місцевим головою Валерієм Володимировичем, і він зразу запропонував нам розглянути такий варіант, щоб відкрити на території Чопської ОТГ, вже готову взяти будівлю, приміщення, де б ми почали розвивати наш реабілітаційний центр, заради якого, власне, і почався наш проект з цим. Син Андрія Закутного з дитинства хворіє на гемофілію – порушення згортання крові. Життя та здоров'я таких пацієнтів, як Андрій, залежить від препаратів згортання крові. Однією з істотних проблем, з якою стикаються хворі на гемофілію – недостатнє забезпечення потрібними ліками. Саме тому великий відсоток людей з важкими формами цієї хвороби стають інвалідами. Після того, як ми реалізували першу нашу частину проекту по Україні, я побачив всю картину, як це трапляється у нас в країні, і побачив реалізацію вирішення цієї проблеми в інших країнах, де діти з 5-9 років вже власноруч вводять в собі фактор, реалізують себе як спортсмени, не мають ніяких проблем зі здоров'ям з зовнішньої точки зору. Саме такі центри, і реабілітація, і популяризація таких центрів – це дуже важливо, тому що в Україні на даний момент такого немає. Таких, як Андрій, в Україні чимало. Для багатьох з них через нестачу коштів та кваліфікованого лікування ця хвороба стала вироком. Адже в Україні реабілітаційних центрів для дітей з інвалідністю наразі немає. Він дуже потрібен, тому що при проблемах з згортанням крові у дітей і дорослих не сама навіть проблема не згортання крові, а проблема реабілітації потім, після введення фактору і ліків. Цей центр буде займатися не тільки проблемами незгортання крові діток і дорослих, основне проблема діток, але й дітей з захворюванням ДЦП і аутизмом. Батько та син мають спільну мету на двох. Проте це мрія багатьох людей, які мають такий же діагноз, яким живе 15-річний Андрій. Лікування хвороби – дороговартісне, тому для українських дітей у новоствореному центрі послуги надаватимуться безкоштовно. Українські дітки будуть безоплатно. А наші іноземні партнери будуть нас спонсувати, і дітки з захворювання такими, вони будуть приїздити, це вже буде на платній основі. Сьогодні найважливіше завдання – привернути увагу громадськості до проблем, з якими щодня стикаються хворі на гемофілію діти. Саме тому за сприяння Чопського міського голови є можливість передачі приміщенням алергологічного відділення КНП «Чопська міська лікарня» у довгострокову оренду для розміщення міжнародного реабілітаційного центру для дітей з інвалідністю «Подаруй мрію». На базі цього алергологічного комплексу можна зробити, і це головне, що ми передбачаємо, повторюсь, зробити пілотний проєкт, аналогів якого нема на теренах України, а саме міжнародний реабілітаційний центр для дітей. У Європі на сьогодні є 4 реабілітаційних центри для дітей з проблемою коагулопатії, після відвідин котрих діти мають можливість вилікуватися від отриманих травм. Такий має бути і на Закарпатті, запевняють благодійники, аби діти з діагнозом гемофілія не боялися виходити на вулиці, а могли насолоджуватися повноцінним життям.